Перші відчуття від обстрілів були такими, наче рухнув будинок, каже мешканець Харкова Андрій Цибулька. Прийняти рішення було от це саме складне, тому що бросити все, ну, так сказати, життя всю потратив на те, щоб хоч щось досягнути, і куди уїжджати, неізвісно куди. Сидели до останнього 10 днів я там витримав. Когда уже начали валиться дома и спереди, и сзади, то уже, как говорится, ждать было, надеяться не на что. Ехали в никуда, ехали бы подальше от этого места. У нашому під'їзді було багато людей похилого віку, розповідає Олена Цибулька. З дітками були, убирали підвал, організовували якесь місце, щоб дітки спали більше в таких условиях. От, помагали, чим могли. Это восьмой или девятый день войны, когда они рядом с домом начали вот этими градами, это что в подвале аж земля ходуном ходила. И вот думали, что все, или сейчас дом полностью завалится, или не завалится. Закрывали уши, открывали рот, чтобы не было оглушения. За словами Олени, спочатку вони не планували виїжджати. Уже не было ни света, ни воды, ни связи. Решили все-таки, наверное, надо ехать. И вы начали выезжать под бомбежкой. Вот там какое-то затишье было, может, 5-10 минут, что смогли, схватили, ну, документы и там пару, может, этих штанов, и все. За словами Андрія Цибулька, відстань у 140 кілометрів з Харкова до Полтави їхали 3 доби. До Полтави ми дуже довго їхали і медленно, тому що це було, я так, такого количества машин в жизни не видел. Это час пик через всю страну со скоростью 1 км в час. Доехали до Винницы, просто я знаю, что там есть трамваи, у меня жена водитель трамвая, я тоже раньше работал. Думали остановиться в Виннице, но на самом подъезде дорога возле аэропорта очень близко, прямо на глазах начали бомбить этот аэродром. Не судьба нам была заехать в Винницу. Прийшлося їхати ще куди-небудь, ще подальше. Перше на підприємство працевлаштували родину переселенців, каже начальниця відділу кадрів Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Наталія Процюк. Буквально на другому тижні повномасштабної війни на підприємство звернулася ціла сім'я з сонячного міста Харків і попросили в нас допомоги, а саме працевлаштуванням по можливості і проживанням. Спочатку ми їх поселили в гуртожиток, де у нас були ще вільні місця. Це були перші, які звернулися на підприємство, ціла сім'я, і ми їх всіх працевлаштували. Враження від Хмельницького. Компактне місто, позитивні люди, говорить Андрій Цибулька. Я просто удивлен пониманием и добродушием людей, которые искренне хотят помочь во всем. Если, как вам объяснить, директор привозил картошку мне в общежитие и консервацию поносили, одежду люди понадавали. Я не ожидал вот такое вот искреннее желание помочь. Ну, спасибо большое вот от души. Только мы въехали. Сразу мне он понравился тем, что он компактный, что он чистый. Вот сразу. И вот люди какие-то, ну вот не знаю, вот люди очень отзывчивые. Вот я очень-очень. За словами Андрія Цибулька, у травні в «Електротрансі» закінчує стажування водія тролейбуса. У Харкові до повномасштабної війни 8 років водив тролейбус. Олена Цибулька працює у цеху для мийки транспорту на підприємстві. Михайло Жила, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.